У Калузькій райдержадміністрації навчили, як протидіяти корупції. 8 лютого у залі засідань Калузької райдержадміністрації відбувся тематичний, короткотерміновий навчальний семінар з питань запобігання та протидії проявам корупції, організований Національним агентством України з питань державної служби у Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Таким навчанням у області задіяно понад 5 тисяч державних службовців. Мета заходу – це формування у працівників навичок запобігання і протидії корупційним порушенням. Детальніше у нашому сюжеті. З 1 липня 2011 року набрали чинності закони України про засади запобігання і протидії корупції та про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо відповідальності за корупційні правопорушення, які визначають основні засади запобігання і протидії корупції в публічній і приватній сферах суспільних відносин. Зазначені закони докорінно змінюють загальнодержавний підхід до розуміння корупції та антикорупційних заходів, містять низку нових положень, а тому потребують додаткового пояснення. Хоча, як вважає кандидат наук з державного управління, викладач Марія Баран, якихось якісних змін щодо запобігання і протидії корупції в Україні не проявляється. На міжнародному рівні Україна має репутацію достатньо корумпованої держави. Згідно із дослідженнями Transparency International, у 2011 році, за даними індексу сприйняття корупції, Україна опустилася на 152 місце із 182 країн світу. Процвітанню корупції сприяє інертність кожного українця, зокрема, у запобіганні цього явища. Тобто українці пасивно ставляться до явища запобігання протидії корупції. 68,8% українців брали участь у корупційних правопорушеннях, тобто великий відсоток, і вважають корупцію нормою свого життя і одним із способів досягнення поставленої мети. Тому саме чітка активна громадська позиція повинна стати основним важелем у запобіганні і протидії корупції. На основних положеннях закону України про засади запобігання і протидії корупції зупинилась Марія Баран, а також окреслила для всіх присутніх 4 уроки про те, як уникнути підстави в корупції. Щодо стану корупції в Україні, то, за словами кандидата юридичних наук, доцента Олександра Білоцького, вона проявляється як на загальнодержавному, так і на місцевому рівні. Однак корупція високопосадовців приховується. Найчастіше за корупційні правопорушення до відповідальності притягуються сільські голови і секретарі сільських рад, а також чиновники місцевого самоврядування. Зменшення рівня корупції в нашій державі можливе тільки за умови вивчення і втілення в життя міжнародного досвіду у боротьбі з корупцією. Від організаторів семінару слухачі отримали друковані видання, рекомендовані для вивчення закону України про засади запобігання і протидії корупції. В навчанні взяли участь понад 120 державних службовців, міськрайонного управління пенсійного фонду, Калузького відділення ОДПІ, управління статистики, центру зайнятості, апарату райдержадміністрації. Вони отримали відповідні сертифікати про підвищення кваліфікації.